зручніше. Адже на старті єдиний в Україні проект про україномовну електронну денс-музику «Ukraine Dancing». Насолоджуйся найкращими треками з національним колоритом від українських електронних музикантів та діджеїв. «Ukraine Dancing». Підтримуй наших бійців і пам'ятай, що кожна українська пісня наближає нас до перемоги і додає сил нашим воїнам. «Ukraine Dancing» – це музика свободи від резидента Kiss FM Ліпіч. Щоп'ятниці та щопонеділка о 21-й на Kiss FM. Вітаю вас у проєкті «Ukraine Dancing» на Kiss FM. З вами Нестор Ліпіч і попереду ми почуємо треки від виконавців Макс Барських, Як Так, Альоша, Антитіла, Кола, Монатік, Парфенюк, Скалер та багато інших. А почнемо випуск із треку співачки Дорофєєва «Хай пишуть» обробці діджея Ваньо. Робимо гучніше, бо попереду дуже гарна музика. The best dance radio station. Kiss FM. Yeah.
Макс Барських, «Твоїх очах», Patriot Remix зараз у програмі. Слідом за ним Шапіцен продюсера Bad Хойл на трек «Як так» Лілі. Залишаємось на Kiss FM. Kiss FM Ukraine. Завжди поруч у твоїх думках, і навіть якщо розділяє нас світло і тінь, день або ніч. Купа-купа різних людей навколо, сотні божевільних ідей у тобі, так багато різних сторін. Ти біля вершин, летиш на шахтах, в твоїх очах. Такий безмежний океан, я в них знаходжу свій баланс. Теплі вечорі, коли поруч ти, я відчуваю любов в твоїх очах. Я бачу справжні почуття, і я люблю тебе щодня. Що хочу, волнає очі, коли я поруч з тобою в твоїх очах. Kiss FM. І його не змию душі. Новинка цього місяця – робота від проекту «Карма» під назвою «Покохай мене». Далі у програмі «Ukraine Dancing». Цей трек точно вартий вашої уваги. Kiss FM.
Кускуся на мені, тому хочу відчувати. Скалер та Агапи написали романтичну пісню «Люби мене». Але вона б ніколи не потрапила на Kiss FM без реміксу від музиканта Інней. Пропоную оцінити цю роботу. Kiss FM.
екрані нова звістка у приват. Там може бути все, що завгодно. А я так жду від тебе слова. Що звучали треки Альоша Нірвана в реміксі DJ Antai. Ну а далі демонструємо декілька свіженьких машапів від Ocean D, яких ви знайдете у спільноті Ukraine Dancing в Телеграмі. Хто ще не підписався, зробіть це зараз. А я привідкрию завісу майбутнього і скажу, що далі у програмі лунатимуть виконавці Парфенюк та Крихітка. Робимо гучніше. Ukraine Dancing. Я скоро двину пані, мене зможуть рятувати лиш тої долоні. Без тебе рахую дні, та ще у полоні. Не пить би саме контакт моєму телефоні. Ти не береш рукавку, я скоро двину пані. Мене зможуть рятувати лиш тої долоні. Різними дорогами ми так і не знайшли одне. Де шукати крайніх серед нас вже ніхто не зване. Може у вісні любов з тобою хтось краде, та вона на помацьки по пам'яті нас забрете. Приміст, я завис, чистий лист, губний тиск, це детокс, це плейлист, і сюрприз. Верхів вниз, бачу близько, і хоча що раніше не помічав, запасний план головний мав, і він нарешті ще у полоні. Не підписаний контакт моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть рятувати лиш твої долоні. Без тебе рахую дні, та ще у полоні. Не підписаний контакт моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть рятувати лиш твої долоні. Не знала, де ти, так треба було знайти мене. Поки я шукав біди і не знав тебе. Ти малювала, вилами по воді, тоді нам було мало. Та ми були молоді. Моєму телефоні. Не береш в удавку, я скоро двину пані. Мене зможуть рятувати лист тобі долоні. Без тебе рахую дні, та ще у полоні. Не підписаний контакт моєму телефоні. Не береш в удавку, я скоро двину пані. Мене зможуть рятувати лист тобі долоні. Oh, yeah.
dance radio station. Музикант із міста Сарни Рівненської області Квазар 89 разом з колективом Спалах написали трек «Русалинки». Робота вийде на лейблі «Ukraine Dancing» 25 серпня. Шукайте її на всіх цифрових майданчиках. Та завантажуй записи програми на сайті kissfm.ua. А зараз трек під назвою «Бути собою» від луцького діджея Аліг Тім та вокалістки Іванка Ілліна. Слідом за ним здивує нас гурт свої свіжою роботою «Сестри та браття». Щастя полягає не в тому, щоб отримувати все, чого ти хочеш. Йдеться про насолоду від того, що в тебе є. Цьому світу потрібне твоє світло. Тобі так личить. Бути собою. Музика.
бути собою. Station Kiss FM. Зустрічайте ще одну новинку лейблу Ukraine Dancing, що з'явиться на музичних майданчиках 24 серпня, саме у День Незалежності України. Трек називається «Step» від саунд-продюсера Nick DeGrand. За жнивами, як основним часовим орієнтиром. За понятною і безхмарною погодою на дворі. За папиними загорілими руками до рукавів футболки. За вечерями на дворі. За посиділками під горіхами. За маминим сміхом.
народний артист України Монатік зі своїм гучним треком «А що зі загадкою» в тексті українського міста Одеси. У нашій програмі лунатиме саме його ремікс від талановитих музикантів Саня Димов та Роман Краш. Готовий за тобою бути там по п'ята, не розділити напил нас, я тільки нам не віддам нікому, забуду в тому, єдине рівня і все по тому. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує, ой, де, або ні, то все знаю, та цілий день в голові грає, навіть у вісні, про тебе всі пісні, ти уявляй, я твоє, чорне море, ти моя Одеса. Хочеш серед ночі, буде тебе, тут буде тебе. А хочеш буду моє, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Ой, де, або ні, де, усе не знаю. Та кожну мить чатівно вдихаю, і навіть у вісні, під ці пісні, і уявляй, я твоє, чорне море, де є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так. Часі ремікс від резидента лейблу Ukraine Dancing «Заєць». До треку гурту ДНК Романа «Мить». Артист не прогадав зі звучанням, адже завдяки цьому робота потрапила в ротацію на радіо Кісевема. Produced in Ukraine. Зроблено в Україні. Хвилина, щоб минати, моя і нічия зникає, не наче хмар гінків фрегати. І хочу все у світі тлінне, і в часу пам'ять не почата. Тобі побудуть в плечах плинних купати зорі і дівчата. Хай минає, хай минає, на тей хвилина, щоб минати, моя і нічия зникає, не наче хмар гінків фрегати. І хочу все у світі тлінне, і в часу пам'ять не почата. Тобі побудуть в плечах плинних купати зорі. Мить минає, мить минає, мить минає, мить минає, мить минає, мить минає. Протилежність.
Мало свідок вулиці подолу. Хто ми один одному? Хто ми один одному? І горять вогні столиці, в руках лати і кориця. Хто ми один одному? Хто ми? Твої очі викликають у мене залежність. І хоча ти моя протилежність, задую я їх посеред ночі. Ночі твої очі викликають у мене залежність. І хоча ти моя протилежність, задую я їх посеред ночі. Ночі. Produced in Ukraine. Зроблено в Україні. Kiss. Kiss.
техно-музика завоювала усю Європу. Це був козак Сіромаха з треком «Козацька» в обробці Ocean D. А далі автори пісні «Доброго вечора, ми з України» про бас та харді. Нещодавно вони презентували кліп до нового треку «Полонина». А зараз ми просто його почуємо. Я не могу.
вітер, море моє міре. Ти моє серце, моє повітря, там де ти є міре. Там де ми твоє, там де кохання, добре нам так боє. Коли я чую твоє дихання, вірю, що ти мой. Там де я завжди музика фоном, там де тепло нам і так кайфово. Там де любов так перед очима, теплий мій чай, твоє капучино. Разом так файно, ти нереальна, все ідеально. Не розумію, хто ти і хто я тільки знаю, що ти моя. Що були з нами та дослухали програму «Ukraine Dancing» до кінця. З вами був Нестор Ліпич. Слухайте наступний випуск в п'ятницю о 21:00.